Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеями страв, які можна приготувати на сніданок, обід або вечерю. Буде декілька таких різних ідей, які можу вам запропонувати саме в цьому відео. І також, можливо, якісь страви ви давно не готували, тож буду дуже рада вам пригадати, щоб ви могли приготувати. Страви дуже прості, домашні, з дуже простих інгредієнтів, продуктів, тож дуже легко можна їх приготувати і швидко. Ну а перед тим, як розпочати відео, запрошую вас підписатись на канал, також поставити вподобайку під відео, підтримати мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна, буде мені дуже приємно. Ділюсь з вами дуже смачною ідеєю приготування дерунів. Можливо, багато хто з вами не готував такі деруни з начинкою, дуже рекомендую приготувати, дуже смачно, ситно і думаю, що всі будуть задоволені. Цибулю нарізаю невеличкими кубиками, на сковорідку викладаю шматок масла і викладаю смажитись цибулю. Грибочки нарізаю ось такими дрібними кубиками також. Коли цибулька підсмажується до ледь золотистого кольору, викладаю грибочки і обсмажую все разом. Посікла кілька зубчиків часнику, ось так дрібно, і перекладаю смажитись разом з грибочками і цибулею. Поки все обсмажується, я нарізаю куряче філе і стараюсь нарізати на такі невеличкі кубики. Спочатку розрізаю ось на такі пластинки, а потім вже нарізаю кубиками. Смажені грибочки з цибулькою перекладаю в окрему миску. На сковорідці знову ж розтоплюю масло і викладаю смажитись куряче філе нарізане. І постійно його перемішую, щоб воно підсмажилось вже до готовності. Коли куряче філе підсмажилось, в мене трішки підрум'янилось, перекладаю підсмажені грибочки з цибулею на сковорідку, додаю вершки і все добре перемішую. Потрібно, щоб воно добре посмажилось в цих вершках, рідина випарувалась і не було такої рідкої маси, щоб все так трішки загусло або вібрало в себе ось ці вершки. Далі натерла картоплю, натирала я на машинці, попередньо ви бачили її, і у мене крохмал виходить окремо, а ось ця густина виходить окремо, тому до цієї картоплі густої доливаю трішки крохмалу, скільки мені потрібно, вибила 2 яйця, додаю сіль, перець, борошна взагалі не додавала, тому що, як я вже говорила, що крохмал виходить окремо, тому доливаю собі стільки рідини, скільки потребую, і вже не потрібно додавати борошна. Якщо у вас немає машинки, то, звичайно, потрібно додати кілька ложок борошна, щоб маса була не рідкою, щоб вона посмажилась на сковорідці. Далі смажу ось такі великі деруни. Потрібно їх розложити на сковорідку всю. Уже показувала вам угорські деруни, або деруни по-угорськи, по-віденськи. Також в мене є такі рецепти на моєму каналі окремо, можете подивитись. Дуже смачні, до речі, з гуляшем, дуже смачно, ситно. Рекомендую вам також спробувати такі деруни приготувати. Отже, викладаю цей дерун, один такий великий, на всю сковорідку, підсмажується і далі ось так 2 такими лопатками перевертаю. Також рекомендую, щоб деруни були трішки такими товстішими, тому що якщо він буде дуже тоненьким, то буде важко його перевернути, він буде рвався. Тож рекомендую трішки більше цієї картоплі наложити, щоб вони були грубшими, і смажити на меншій температурі, щоб вони не пригорали, але щоб просмажились всередині. І ось такі рум'яні деруни. Далі викладаю всередині начинку, яку підсмажувала з вершками. Вона у мене густа, і закриваю деруни всередині. Далі натираю на терці з грубими очками жовтий твердий сир, викладаю на деруни зовні. І поки вони теплі, дуже гарно сир розтопиться, буде дуже смачно. А також рекомендую, якщо вони будуть холодними, можна поставити навіть в мікрохвильову піч або навіть в духовку. Щоб вони трішки ще підігрілись, коли буде холодна чи начинка, чи самі деруни. Ось так сир гарно розтоплюється і дуже-дуже смачно і ситно. Дуже рекомендую вам скуштувати ось такий рецепт. Думаю, що він вам сподобається, вашій сім'ї, можна дуже ситно поїсти і дуже буде смачно.
Далі буду готувати борщ, і це також дуже проста домашня страва, яку, думаю, всі готуєте. І я ось цього разу також готувала борщ. Отже, цибульку нарізаю на звичайні частинки, обсмажую її на сковорідці, і поки вона обсмажується, я натираю буряки на терці з грубими очками. Далі буряки перекладаю до ледь підсмаженої цибульки, вона підсмажується в мене до ледь золотистого такого кольору, перемішую, додаю трішки оцту, прикриваю кришкою і вони в мене будуть тушитись до готовності на маленькій температурі. Моркву порізала ось такими частинками, перекладаю до бульйону в каструльку, попередньо я вже приготувала бульйон, м'ясо в мене остине і я його, звичайно, додам назад до каструльки. За цей час нарізаю картоплю і стараюсь нарізати такими невеличкими кубиками, не люблю, коли в супі картопелька нарізана досить так крупно. Ось тому нарізаю такі невеличкі кубики. Далі картоплю завжди прополоскую, тому що не люблю, щоб виділялося тільки крохмалу, так і менше крохмалу, якщо її прополоскати. І, звичайно, стараюся завжди її прополоскати, хоча далі, можливо, трішки утворюється крохмал, але вже не настільки цієї піни є, як буває, коли одразу її дати в кастрюльку. Прополоскавши, перекладаю в кастрюльку. Що буду додавати одну паприку червону солодку, у мене вона була заморожена, якщо маєте свіжу, можете додавати свіжу, якщо, звичайно, будете готувати. Люблю додати ще до борщу ось таку одну паприку червону, що, звичайно, є вона в наявності. І нарізаю ось на такі невеличкі частинки, кубики. Бульйону перекладаю готуватись паприкою, і ось показую, м'ясо у мене вже також тут є. Воно остило, я його общипала з кісточки і додала сюди одразу до супу. Додаю лавровий листочок, додаю ось приправи вже на цьому етапі і показую ще, що додаю до борщу або до інших супів дуже ось такі смачні сушені овочі. Вони мені також дуже подобаються. Тут у нас є морква, і цибулька, і корінь селери, петрушки і так далі. Дуже гарно пахне, такий ароматний, дійсно дуже смачно. Ось така мішанка цих не приправ, а овочів. І можна додати ось декілька таких жменьок, і також набагато більше смакують ось такі супчики. До борщу також додаю. Також зелень тут є, ну дуже смачно. І також додаю різні такі або кубики бульйоні, сіль, приправу універсальну, це вже до смаку. Ну і, звичайно, перець. Перемішую і прикриваю покривкою, щоб все готувалось. Які у мене обсмажуються в сковорідці, тушаться точніше, я ще додаю ось такий домашній томатний соус. Додала я весь слоєчок, це у мене десь приблизно 600 грам. Борщику у нас досить багато, тому що ми любимо дуже борщ, тому готувала його досить багато і, звичайно, не готую на кожен день. Переважно готую на 2 дні, щоб у нас було. Також чоловік бере до роботи, тож стараюсь готувати такі більші каструльки, щоб нам вистачило хоча б на 2 дні. Далі, коли бурячок підсмажився трішки з цим соусом, перекладаю його в каструльку і це все гарно перемішую. Куштую, якщо мені потрібно ще якісь приправи, то ще додаю приправи. Також, якщо є вдома капуста, то додаю, наприклад, там 2-3 листочки капусти, цього разу не додавала. І витискаю чесничок. Чесничку люблю витискати досить багато, щоб борщ так ароматно пахнув чесником. Ось дуже-дуже люблю, коли борщ пахне чесником. Далі це все перемішую і поставила вже на плиту. Зробила дуже маленьку температуру, щоб ледь-ледь так тільки ось закипіло і одразу виключати, тому що якщо довго буде готуватись, то буряк буде білим. І все, далі розливаю в тарілочки, ось так смачно виглядає борщик, ароматний, м'ясний. І додаю ложку сметани. Також можна посипати зеленню. Далі буду готувати вареники. Також дуже любимо вареники, хоча, чесно кажучи, я їх не так часто готую, тому що трішки потрібно часу на це, а нема такої можливості, щоб готувати, але готую різні вареники. Тож сьогодні буду готувати лише з картоплею, а також готую вареники з соленим сиром. Дуже мені подобається з соленим сиром і кропом. Ароматні і дуже смачні, тож, можливо, найближчим часом буду готувати ще й такі вареники. Отже, на сіль я просіяла борошно, роблю ось таку горку.
також дирку, далі викладаю одне яйце туди, солі і доливаю потрішки води. Також ще буду додавати олію. Потрішки води додаю і ось так це все борошно збираю до тієї води, щоб я бачила, скільки ось цієї рідини мені потрібно додати, щоб борошно не було забитим і дуже легко можна було з нього поробити вареники. Далі виминаю все руками, щоб було еластичним це тісто і можна було зробити добре вареники. Ось тож якийсь час ще буду його виминати. Відриваю шматок тіста, далі присипаю стіл добре борошном і розсаджую тісто ось на такий пласт, щоб він був не дуже тоненьким і не дуже таким товстим, і легко можна було повирізати ось ці варенички, як ми називали колись вдома, для того, щоб поробити вареники. Вирізаю ось такою формочкою, вона дуже зручна, дуже легко все розрізається, ділиться на такі варенички, і потрібно досить так сильно притиснути, щоб вони гарно поділилися і тісто від'єдналося, так, щоб кожна вареничка була окремо. Далі забираю тісто по боках, трішки я тут не притиснула так сильно, щоб та вареничка від'єдналась, тому доводиться трішки відривати руками. Ну, але наступний раз, коли вже робила, то більш так притиснула, тож дуже рекомендую, якщо ви не маєте ось такої формочки, купити собі, дійсно дуже вона хороша, мені вона дуже подобається. Також вкажу, яка у мене марка тієї формочки, тому що є різні формочки, потрібно було читати різні відгуки, тому що писали люди, що вона навіть ламалась під час того, коли притискали, щоб добре від'єдналися ці варенички, але у мене така міцна, тож також напишу, яка у мене марка. Далі варенички викладаю на таку машинку, на ній я буду сьогодні робити вареники. Ось дуже хороша машинка, подобається, лише що вона дуже така легенька, потрібно її притримувати, тому що якщо хочеш притиснути, наприклад, картоплю, то вона може так перехилятись. Ну, але це вже війшло якось в таку привичку, що потрібно її трішки перетримати, тому не бачу ніякої проблеми, але вона дуже гарно дотискає ось ці вареники, нічого не відпадає, не відліплюється, не розварюється. Тож така машинка мені також підходить і я нею задоволена. Лише потрібно до такої машинки купити трішки більшу формочку, тому що ця, яка у мене є, ці варенички трішки є замаленькими. Якщо є надлишок картоплі в вареничці, то машинка також витисне картоплю, але вареничка добре заліплена, тож нічого не розвариться. Також у цій машинці можна і автоматично поставити, щоб самі заліплювались варенички, тобто ти швиденько накладаєш, а вона сама обертається і не потрібно натискати кнопки або натискати собі вручну тоді, коли тобі підходить. Я переважно собі наставляю, щоб натиснути самі, тому що коли автоматично не завжди можливо встигнути ось наложити цієї картопельки, ось щоб було рівненько, тому я стараюся завжди ось пальцем собі сама натиснути, а не наставляти автоматично. Далі тісто, яке залишилось, знову ж вирізаю ось ці варенички і далі роблю вареники. До води додаю трішки солі і викладаю готуватись вареники. Викладаю кілька вареників, помішую ложкою, щоб нічого там не поприлипало. Знову викладаю кілька вареників і знову помішую. Ну і звичайні процесі готування також помішую, щоб вареники не прилипались. Зараз буду робити засмажки до вареників. Зараз показала вам, у мене нарізаний бекон на дуже дрібненькі такі кубики. Поставила на сковорідку на плиту, щоб розтопився трішки жир. За цей час нарізаю цибульку невеличкими кубиками. Коли жир розтопиться, трішки підсмажиться бекон, я буду викладати цибульку в цей жир і буду обсмажуватись разом до такої золотистої маси, щоб було таким хрустящим. Цю засмажку в мене дуже любить до вареників чоловік з беконом і з цибулею, щоб було таким хрустящими такі шкварки. Для себе я буду робити іншу засмажку. Це в мене буде цибуля зі сметаною і буду додавати трішки солі. Коли жир трішки витопився, я додаю цибульку і все добре перемішую. Будуть обсмажувати цибулька з беконом разом.
А це моя засмажка до вареників. У мене вже підсмажила цибулька до золотистого кольору, додаю сметану, трішки солі, перемішую і підсмажую буквально там пів хвилинки і все. Моя засмажка готова. Виложила в тарілочку ось засмажка з варениками для мого чоловіка. Подивіться, як смачно, апетитно. Звичайно, можна полити ось цим жиром, який виділився з беконом. Дуже смачно, ароматно, пахне. Також рекомендую вам приготувати таку засмажку, якщо ви не готуєте. Можливо, хтось любить просто зі сметаною, а це моя. Також виложила собі вареники до тарілочки і виложила свою засмажку. Цибулька зі сметаною. Хочу запропонувати вам смачну ідею приготування супу. В Польщі в нас називається це розсол з макаронами або розсіл з макаронами, можливо, це буде по-українськи правильно. І ця страва є дуже популярна в Польщі, тож один раз в тиждень я завжди готую цей супчик. Він дійсно смачний, наваристий, з м'яска на таким смачним бульйоні, плюс багато є різних ось таких овочів. Він такий дуже здоровий, тож дуже рекомендую, якщо ви рідко готуєте, то також приготувати щось подібне до наших бульйонів, але трішки інше. Отже, сьогодні в мене відварюється воловий такий шматок м'яса і стегно куряче. Додала я лавровий листочок, перець пахучий горошком. І завжди, як я вже говорю, що перший бульйон завжди зливаю, промиваю м'ясо, каструльку, заливаю наступний бульйон, коли утворюється піна, знову знімаю і тоді вже додаю приправи. Овочів нарізаю моркву, корінь селери, корінь петрушки, цибулю і, звичайно, часничок. Це все нарізаю так кубиками, лише корінь петрушки нарізаю ось такими довгими смужками. Далі це все додаю до бульйону і все готується до готовності. Дуже швидко, легко, просто. Ну і, звичайно, смачно і корисно. Також рекомендую вам, якщо не готували давно, то спробувати приготувати для своєї сім'ї. Далі готую дуже смачну рибу. У мене чоловік був на рибах, він дуже любить їздити на рибу. І зловив ось таку велику рибку. Ми її тут почистили і одразу вирішила я її посмажити. Тож дуже смачна ідея приготувати таку рибку. Звичайно, у нас зловлена, але можна купити рибку і також приготувати. Отже, ніякі такі приправи не додаю, тому що в мене буде вона смажитись в фритюрі. Лише додаю перець і сіль. З обох сторін добре обтачую в перцю і солі. Далі цю рибку обмакую в борошні добре, в яйці і в панірувальних сухарях. Можна зробити подвійну паніровку, я робила і таку, і таку. Ось, немає різниці, хто як уже любить. І далі викладаю у фритюр. У мене поміщається там 3 рибки, тому що вони досить такі великі, і фритюр у нас не дуже великий. Ось, і опускаю в олію, все гарно обсмажується на такій низькій температурі. Рибка була дуже соковита, смачна. Також рекомендую вам, якщо ви давно не готували рибки, забули, можливо, що можна таку страву приготувати, то дуже-дуже рекомендую також приготувати таку рибну смачну страву. Подивіться, яка смачна соковита рибка. Дуже рекомендую, якщо давно не готували, приготувати. Думаю, що вам також буде подобатись. І показую вам всередині. Подивіться, яка м'ясиста, соковита. Ось дуже люблю таку не суху рибу, а дійсно ось таку смачну. Тому говорю, що ми завжди стараємось нарізати рибу на такі більші шматки, щоб вона була більш такою соковитішою. Тому що, як на мене, якщо нарізати трішки меншими, ось якщо рибка невелика, то вона буде більш так засушуватися в процесі приготування. Ось, і так довго вже не полежить, а так на наступний день ми ще її мали, і вона також була досить такою соковитою і свіженькою. Також на цьому тижні готувала ще цілу курку, тож, можливо, ви також давно вже не готували, я готувала ще курку. Ось, і тут приправи вже даю на свій смак, наливаю трішки олію, додаю червону паприку, сіль, перець. Також можна додати приправу для курки, я додавала. Якщо любите карі, то можете і карі додати. Всі приправи перемішую і добре курку цими приправами натираю. І всередині, і зі всіх сторін.
Курку буду начиняти сьогодні одним лимоном, однією апельсиною і одним яблуком. Тож ці всі фрукти нарізаю ось на такі кубики і буду ними начиняти курку. Ті, які залишаться, що не поміститься всередину курки, то буду підпихати під шкірку курки і обкладу курку по боках. І хочу сказати, що в процесі приготування курки я завжди сік, який виділяється, завжди поливаю цю курку цим соком. Дуже часто ось поливаю. В процесі приготування курки я ще підливала трішки води, щоб нічого не пригорало. Все рівно вода випаровується і залишається сік з фруктів і також сік з курки. Тож також дуже смачно, ароматно. Можна трішки підливати курку, ось, щоб вона не пригорала знизу. І ззовні курку прикривала ще фольгою, тому що в мене дуже нагріваються тени, щоб вона також не пригорала. Коли вже була готовою, тоді відкриваю фольгу і запікаю її ззовні і перевертаю на другу сторону, якщо вдасться перевернути. І запікаю її ще з другої сторони, щоб вона була такого золотистого гарного кольору. Курку я поставила випікатися, сама готую зараз салат і будемо їсти курку зі салатом. Салат в мене буде подібний до олів'є. Так як я проживаю в Польщі, тут немає такого салату, як олів'є. Салат овочевий у них називається. І сюди входять такі овочі, як картопля, морква, корінь селери, корінь петрушки, горошок, огірочок свіжий або огірочок маринований, або можна пів на пів додати, майонез. Ну, дуже подібний цей салат до олів'є. Так, лише сюди не входить ця варена ковбаса, або там додають шинку, ще щось. Ну, ось такі продукти не додаються, ось ті, що я назвала. Тож зараз нарізаю ось ці всі овочі, вони в мене відварилися в миску. Додаю солі, перцю, вимішую з майонезом і все. І ще сюди не додають яйця. Що можна приготувати на сніданок? Буде у мене такі дві пропозиції, які я готувала на протязі тижня. І готувала ось таку гранолу, точніше її навіть не потрібно готувати, вона вже в готовому вигляді. Такі пластівці, дуже смачні кукурудзяні, плюс туди входять різні ось такі сушені овочі, це в мене полуниця, вишня і журавлина. Дуже смачно, люблю дуже їсти з йогуртом, тому виливаю йогурт, досипаю вже на свій смак, скільки люблю цієї граноли. Ось так виглядає, далі перемішуємо і дуже-дуже смакує. Можна також гранолу їсти з молоком або, наприклад, з кефіром. Дуже-дуже смачно, мені особливо подобається з йогуртами і неважливо, який смак йогурта. Подивіться, як легко і як просто це все можна зробити на сніданок. Дуже швиденько. Далі готую сирники. Дуже люблю особисто сирники, у мене чоловік не дуже любить, тому так часто їх не готую, але все-таки їсть, якщо є приготовлені. Тому в цьому тижні ще готувала сирники. Далі готую сирники, і сирники у мене на 880 г сиру. Додаю 2 яйця, 6 столових ложок цукру і 6 столових ложок борошна. Все, більше нічого не додавала, добре це все перемішую. Далі стіл присипаю борошном і буду розтачувати ось такі ковбаски довгі. Далі розрізаємо на частинки, вже які любимо. Звичайно, якщо більша частинка, то буде цей сирник вищий, якщо менше, то нижчим. Розрізаю ось на такі частинки і далі формую їх стаканом. Стакан у мене ось з великою такою шийкою. І з однієї сторони формую, потім підсипаю трішки борошна і формую його з другої сторони, і сирники виходять дуже гарної форми. Потрібно добре їх обтачати в борошні, щоб вони не прилипали. Ось, і так повторяю з усіма сирниками. Швидше набагато робиться, ніж руками, і вони набагато такі рівніші і стійкіші, ці сирники. Сирники викладаю на сковорідку обсмажувати і обсмажую їх до такого ледь золотистого кольору. Стараюся їх дуже не підсмажувати. Не дуже люблю надто підсмажені сирники, лише щоб злегка вони так підсмажились. Тому стараюсь, щоб вони так в мене не підпалювалися сильно з однієї або другої сторони.
Викладаю на тарілочку, зовні присипаю пудрою цукровою і прикрасила лохиною і чорницею. Якщо маєте будь-які інші ягоди, малину або полуницю, то також буде смачно виглядати і буде більш апетитніше смакувати. Тож також рекомендую, якщо ви давно не готували, також приготувати смачні сирники для своєї сім'ї. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись, підтримати мене вподобайкою під цим відео. Буду вам за це дуже-дуже вдячна, допоможете розвиватись мені і моєму каналу. Ось, і, звичайно, заходьте в гості, далі також буду показувати різні і рецепти, також буду показувати різні ідеї приготування. Думаю, що для вас це буде цікаво і корисно. Дякую усім за перегляд, тримайтесь, нехай все у вас буде добре, готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім!